російський мотив. Що падав дощ, і що старечий голос, вже не чоловічий, не жіночий, а тільки злий і сповнений розпуки, кричав із саду, перекрив гармошці з однаким синкопічним перебором. Так мореві кричать поверх прибою, щоб не здуріти. Все про те, що много, і знову много, много, много раз. У мокрих кронах яблука світились, немов зірки засвічені зеленім. Ніжнішав дощ, захлинався голос, неначе не співав, а матюкався. І все те много, много, много раз. І втім була заразність божевілля. Посохли губ, роздертої на грудях казенної смугастої піжами, у п'ясуці затислого ножа, спітнілого руків'я ізоленти. Росіє, я люблю твої пісні. І хижу лють тамовану до часу, холодну лють північного розбою, як мсти за занапащене життя тому, хто перший трапиться під руку. Ми вип'ємо водки, і ти мене уб'єш. І 20, 30 ножових на тілі, поки рука не втомиться штрикати, не буде много, бо немає много у тому ділі, де було вже раз. А той кричав і розтягав гармошку, і як циганка тряс побрязкачами уже давно музейних орденів. І падав дощ, і яблука світились, і мокла під дощем чиясь машина, і жаль було. Мій Господи, так жаль, як зроду не було невинно. Диптих 2008 року, частина 2, 8.08.2008, початок російсько-грузинської війни. Історії, суко, ти знову хапаєш мене за горло, ти знову витрушуєш з мене душу. Ти знов заганяєш мої думки в темний тунель нутряного крику. Но пасаран! Вони не пройдуть! Засипаючи решту оведу сірим щебенем ранкових новин, інтернет курявою, як по бомбьошці, знов закрашуєш світ у всього дві барви зі спектра. Офірною кров'ю червоне і коричневе брудом під лот. І знову мене косять безсонні ночі, як площу, по котрій проходить армія. І знов я влізаю в танк, простукую панцир, підрихтовую коліщатка, підкручую слова петицій і апелів, щоб жодне не затнулось. Но пасаран! Вони не пройдуть! Історія, суко, будьте проклята! Вони ж проходять. Вони ж завжди проходять. Не так, то інак. Не прямо, то боком, раком, маневром, обходом захоплюють території одну по одній. Сунуть з розколин, з щілин, з увімкленого і вимкленого, з отворів і розеток, обертаючи все на загладу, вкриту лузгою зжованих життів і схаркнутих вір. Так чому ж я мушу стояти на цім п'ятачкові, вузенькім окрайчику, в повному бойовому виряді, з протигазом включно, і волати, як оглашенна, вони не пройдуть. Вже лиш на те, щоб подати знак променем ліхтарика по безкрайній мапі, що у цій от точці, принаймні в цій, допоки її закрито, 60 кг мого живого тіла. Вони справді
не пройдуть.